В Україні стрімко росте вартість деяких продуктів. За останній рік на 12,5% додав у ціні хліб. Також дорожчали яйця, борошно та олія. Наскільки більше витрачають на харчування дніпряни, то що думають про ріст вартості продуктів? Дізнаємося вже зараз. Вчора, наприклад, я була неприємно вражена вартістю хліба. Хліб кожен день, і кожен день я бачу, беремо такий же самий, і бачу, що ціна зростає. Денег почав більше тратити в супермаркетах, ціни подорожали. Ну а так, в принципі, і зарплати, в принципі, виросли. В цілому нормально. М'ясо в основному подорожали. Риба, вот такие продукты, консервы, более вот такие продукты подорожали, которые в основном постоянном обороте находятся. Наскільки більше коштів ви витрачаєте на харчування, бо здорожчали деякі продукти? Ну, я вмію завжди знайти, я м'ясо їм тільки філе куріне, завжди можу знайти його зі скидкою, або цілу курицю беру. Ну, я не економлю, все одно покупаю ті продукти, якими я питаюсь, тому що у мене своя дієта, тому я по-любому її покупаю. Набагато більше стали витрачати? Ну, так, на процентів 50. А які здорожчали продукти? От найбільше на вашу? Сільхозпродукти. Молоко, м'ясо, яйця, хліб. Два рази практично. Здорожчало все, майже все. І з нашими зарплатами це аж ніяк не состикується, абсолютно. А що найбільше здорожчало? Сахар. Гречка, сахар, гречка, в основному це. Ну, те, що і олія. Яйця дороже намного. Ну і все остальне. Угу. Наскільки це для вашого бюджету тепер складно стало? Ну, якщо вчити, що у мене пенсія 2300, почти що, там навіть 3300 нет, то приходиться ще і працювати. Ну, я думаю, перша необхідність – це там м'ясо, яйця, подорожало, так. Чи доводиться від чогось відмовлятися, можливо, і щось раніше частіше купували? Поки нам ні, слава Богу. Складаю все в корзинку, оплачую і на общій сумі, чесно, не розумію. Добре, ось ця загальна сума, вона збільшилася, ви помічали? Трошки збільшилася. Ну, приблизно, якщо так, то... Ну, якщо раніше кулючок там 500 гривень, то зараз 700. Типа молоко 2 літри 50 гривень, що? Ну, і... Які ще ціни? Можливо, хліб, там щось ще? Ні, за хліб я не заметила, але от для мене, тому що молоко, яйця і молочка, це більше всього уходить і потребляється, і нашій сім'ї, і це дорого.